2011-го туристами будуть від 3 до 4 мільярдів людей. Це стосується як внутрішніх, так і закордонних подорожей. Відтак чудові прибутки отримують готелі. Готельний бізнес відроджується. Власники вигадують нові способи, щоб привабити клієнтів. Ноу хау 2011-го стануть заклади для відпочинку певних груп людей за інтересами або співробітників певної галузі, як лікарів, бізнесменів чи вчених. Загалом вже проживання у готелях у світі подешевшило за останні півроку. лідером падіння цін стала Москва. Дисконти сягають 13%. Забронювати номер можна у середньому за 139 євро. Стільки ж коштує доба у закладах Стохольма та Цюриха. Найдорожче проживання у Нью-Йорку – майже 200 доларів. Нині Пальму першості у нього мають намір відібрати китайські міста Гонконг та Шанхай. Брендові готелі йдуть в Азію до Китаю і Індії. Там люди почали цінувати комфорт за великі гроші. Натомість у багатих країнах з'являються дисконтні хостели, доступні переважної більшості туристів. Приміром у Європі місце у такому закладі для ночівлі можна забронювати за 25 євро. Найдешевша ціна цим напрямом Прага та Варшава від 15 євро у Сполучених Штатах за 23 долари. Найдорожчі гостели у Великій Британії від 20 фунтів стерлінгів за добу.